Як мінімізувати місток холоду в фундаменті між будинком і гаражом, що не опалюється? Оце погане було рішення, Олексію. Яка стоять на плиті, а вона на буро набивних палях. А це взагалі писець рішення. Я знаю такі рішення, тому що постійно з ними стикаюся і в проєктах, і в житті. Ну, ми ж виконуємо оздоблювальні роботи. Ну, раніше виконували, зараз ні. Тільки для тих, хто нам замовив під ключ будинок. Ось, але це дуже-дуже хрінове рішення у вас. Дуже. Останній раз, коли таке зробили одному з замовників, котрий нам запропонував, ну, сказати, покликав нас зробити йому внутрішнє оздоблення. Історія такова, що ми проєктували цей будинок, але він відмовився від робочого проєкту нашого, сказав, що він будує в котеджному городку, а там дуже гарний архітектор, свій підрядник, вони під себе зроблять робочу документацію, ось, і вони так і пішли далі. Ми не втручалися. Десь там на начальному етапі він мене найняв як авторського надзора, але потім відмовився теж, щоб зекономити. Ось, ну, але все ж таки потім запропонував нам закінчити цей будинок, зробити там оздоблення, і ми за це зробили. При цьому я зняв обзор, але так і не виклав на каналі цього будинку. Так ось там була така проблема, коли я прийшов, я був просто в шоці від того, що я там побачив, від тих рішень, котрі там були прийняті в цьому будинку, від якості тих робіт, котрі там були виконані, це був суцільний жах просто. І вихід, от, якби від цієї проблеми, їх було декілька, скажімо так. Один дуже трудоємкий, тому що треба робити термовідсічки, а для цього треба алмазна різка, і пішло-поїхало. Тобто ситуація там така. Робиться плита, немає значення, хлопці. Стрічковий, стопчатий, свайний, фундаменти спалі, немає значення. Зробили плиту, і ось виходить так, що тут зона тепла, там, де ви живете. Ні, не так. Я вам ще гірше намалюю. Тут зона тепла, там, де ви живете. Тут зона тераси. А тут зона гаража чи майстерні, котра не опалюється. І ось виходить так, що тут плюсова температура взимку, а тут мінус 25, мінус 30. І тут десь так мінус 15, мінус 20. І виходить, що це по пліті воно все промерзає і йде в будинок. І гірше те, що всі двері зроблені, і із розрахунку, що в будинку потрібно зробити тільки стяжку 50 мм, а ні, вони 60 полюбляють більше, і оздоблення. І є тільки 80 мм, все. І от що на це сказати, розумієте? От що вам на це сказати? І яке було прийнято рішення замовником? Всі перемички підняти, вирубити, підняти прийоми, повністю покласти 15 сантиметрів утеплювача в всьому будинку, тому що це підлога, ви ногами контактуєте з покриттям. Ось, і таким чином ісключити оце от прохід цього холоду. І от одноповерховий будинок, і представте, скільки туди пішло ексордованого пінополістиролу. Будинок десь 200 метрів квадратних, це 30 кубів, так, на десь в середньому $90. Ну, от десь так $2700 тільки на те, щоб компенсувати оце промерзання там, де тераса. Ну, і потім там на терасу ще поклали утеплювач, тому що треба було вийти на цю ж саму відмітку. Ну, а в гаражі сходинка робиться. Зрозуміло? А тепер в нас є ще стіна,
котра теж може промерзати, тому треба утеплювач зробити по стіні, а є ще примикання даху, треба ще заморочитись, скоріш за все, зробити утеплення залізобетонних плит, тому що якщо гараж на дві машини, згідно нормативу, тільки залізобетонне перекриття може бути, і треба його теж утеплювати. І коли ви на все це подивитесь, ви скажете: о, да ну його нафіг, краще я буду гараж опалювати до плюс 18 градусів. Тому що якщо менше, буде постійно текти конденсат по всіх конструкціях. Тому вам треба зараз вирішувати. Або ви робите термовідсічки, тобто алмазне ви робите висверлювання, або вирізаєте все це по периметру, вставляєте туди утеплювач для того, щоб зменшити товщину утеплювача внутрішньої частини. Тоді ви можете вийти десь на 50 мм утеплення. Або ви весь поверх утеплюєте, але якщо вже зроблені перегородки, то треба підняти всі перемички для того, щоб двері стали нормальні. Зрозуміло? Ну, є ще один варіант. Наприклад, продати будинок. Да, хлопці та дівчата, да, а так і робиться. А ви що думали? Не всі ж такі розумні. На каналі Олександра Терехова ошиваються.